концерт на сцені Дендропарку організували студенти та випускники Центральноукраїнського педагогічного університету. Творчі номери показали хореографічні колективи, вокалісти та навіть спортсмени вишу. З діяльністю факультетів вишу ознайомлювали на тематичних локаціях. Зокрема, студенти факультету математики, природничих наук та технологій демонстрували роботів, які сконструювали під час практичних занять. Це робот кусака. Його основна функція – кусати всіх. Зараз я вам покажу. Він може керуватися за допомогою цього боку. Тут використовуються деталі Лего, перш за все. Ми використовували два набори Лего, тому що якщо б ми використовували один, у нас би просто не вистачило певних деталей. Тут є цікавий механізм, тобто шестерні, які дуже сильно до себе приєднані, і вони прокручуються, коли ми використовуємо контролер. Для цього потрібно знати елементарні навички скретчу мати, які навчаються в школі саме 10-11 класи, створити механізми, запрограмовувати робота з допомогою програматора. Потім під'єднуємо до комп'ютера і це створюємо, закачуємо туди програму, і він тоді їздить. Під час заходу відвідувачі могли побачити, як проходить практичне заняття у студентів-художників. Окрім нових викликів, пов'язаних з війною, педагогічний університет має й позитивні зміни, каже ректор Євген Соболь. Університет війшов в топ-10 кращих педагогічних університетів, війшов в топ-100 університетів по кількості поданих заяв, тобто це вперше фактично в нашому регіоні. Навчання у закладі організовано з усіма вимогами безпеки. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.